У Хмельницькому обласному художньому музеї вирішили глобально зайнятися ребрендингом. Адже сам музей має не лише унікальну колекцію, а й є єдиним з комунальних закладів, що увійшов в топ-10 українських музеїв сучасного мистецтва. Це і логотип, і слоган, і візуальне оформлення, і посилення нашого позиціонування в галузі культурних продуктів як в межах Хмельниччини, так і на території всієї України, а можливо навіть і далі. Причому ми розвиваємо ці потужні традиції музейні, які вже склалися роками нашої музейної інституції, та впроваджуємо інновації. Зрозумівши, що новий продукт в старій упаковці продавати важко, музей з 35-річною історією вирішив змінити підходи до своєї діяльності і залучення краян до художнього мистецтва. За останні роки наш музей зарекомендував себе як музейний осередок, так і сучасна культурна платформа, яка динамічна, яка жива, яка постійно розвивається. І останніми роками наш музей оновив стратегію своєї діяльності у бік модернізації і інтенсифікації роботи, що дало змогу більшій кількості споживачів нашого продукту долучитися до українського сучасного мистецтва і взяти участь у насиченому культурно-мистецькому житті. В колекції мають близько 7 000 робіт, проте зацікавити відвідувача без сучасних стратегій неможливо. От і взялися реалізовувати проект, залучившись підтримкою Українського культурного фонду. Тепер спільно усі разом йдуть до мети. Щоб Хмельницький, все ж таки асоціювали більше з якимись сучасними культурними подіями і творенням нових сенсів, ніж з речовим ринком. От. А потенціал є, абсолютно гідні того, ресурси є, треба просто прокинутися. От цей час оновлення – це час пробудження, час повернення собі віри в себе і час повнішої реалізації свого потенціалу. Це не тільки зміна логотипу, да, і зміна якогось фасаду, це изменение коммуникации с вами, с прессой, это изменение материалов, которые будут подаваться вам, их качество и динамика их будет меняться. И интерактивность – это модное слово, но там я, может быть, забегаю вперед, но вы сможете сделать анонс. Музей скоро сделает онлайн-голосование по базисным проектам в разрезе ребрендинга. Современное искусство – это такой сложный микрокосмос, в котором отображает. Это уже не просто искусство в чистом виде, это и политика, и экономика, и какие-то экологические изменения, то есть в очень глобальном понимании. И музей современного искусства – это прежде всего площадка, где люди могут обмениваться мнениями, искать различия, искать общие точки соприкосновения, и это должно влиять на жизнь города. І хоча зараз художній музей в Хмельницькому уже далеко не пострадянська установа, все ж тут є розуміння необхідності оновлення. Не як консервативний заклад пострадянської доби, а як простір синергії, майданчик, де генеруються, приймаються і впроваджуються креативні ідеї, продукується актуальний культурний продукт, надаються послуги нових форм і методів, здійснюється обмін досвідом, залучаються нові партнери, нові волонтери, здійснюється неформальна освіта, і цим самим ми залучаємо все більше людей до вивчення сучасного українського мистецтва і запрошуємо їх до культурного діалогу. Хмельницький художній музей стане першим в Україні з унікальною можливістю відображати тенденції планетарного масштабу. Принаймні, таке завдання бачать перед собою розробники ребрендингу, які планують втілити до жовтня.